партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 14 жовтня традиційно відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цього дня усіма родинами поспішають у храми і просять заступництва у Матері Божої. Якою ж буде погода 14 жовтня, дізнаємось за мить. Мене звати Софійка. Прогноз погоди на 14 жовтня для області хмарно, без опадів, невеликі короткочасні дощі, вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, вдень 13-18 градусів тепла. Мене звати Христина. По місту хмарно, без опадів, невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 5-10 градусів. Вдень 13-18. Як правило, на Покрову падає перший сніг, однак цей рік у Тернополі виняток. Якщо на Покрову сніг впаде, то він буде точно не першим. Це була тернопільська погода. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.